Вплине на рішення суду чи ні? Я взагалі думаю, що я дуже надіюсь на справедливість, що вона все-таки в нашій Україні є. Я на неї чекаю і вірю в те, що наша влада все-таки зробить справедливе рішення стосовно звичайних людей. Для вас що було б справедливо? Вийти на волю? Так, і я хочу, щоб справедливість висторжествувала. Я не тільки хочу вийти на волю, і стосовно мене, щоб було законне рішення. Я прошу тільки закон дотримуватись закону України. І я прошу, щоб згідно закону мене було засуджено до того вироку, на який я заслуговую. А також я дуже сильно прошу, щоб ті люди, які винні в цій справі, їх притягнули до кримінальної відповідальності. А не тільки взяли, відкрили кримінальне провадження, закрили і зробили їм статус потерпівших і свідків. Вони нас в залі суда на попередньому судових засіданнях говорили про те, що згідно показів свідка Ткачука, наприклад, він сказав, що він уповноважив Бартков продавати квартири устно, це дослівно його слова. А також він брав гроші, але він вважає, що ці гроші за квартири – це завдатки. Тому я дуже сильно прошу, щоб закон України став законом в дійсності для кожної людини. Дякую. Спасибо.